До 15 березня жителька Маріуполя Марія ховалась у бомбосховищі лікарні, де й працювала. Щодня в будівлю цілили снаряди. Виїхала з міста 15 березня і оселилася з дитиною в Кропивницькому. Їхала я взагалі нікуди не дивилася, тобто я тільки ось я і асфальт, тому що там було дуже багато нерозірваних мін в асфальті, осколки від снарядів. Я дуже хвилювалася, щоб не порізати скати на машині, іначе ми б просто більше з міста не виїхали, все. Або щоб не підірватися на міні. В Маріуполі родина Марії мала 3 квартири і приватний будинок. Жодне з помешкань не вціліло. Збитки сім'ї сягають понад 100 000 доларів. Саме в цей попав снаряд, почалася пожежа і частина квартир згоріла. В цей будинок був авіаудар, як мені потім вже сказали. Теж почалася пожежа, авіаудар був приблизно 10 березня, і пожежа була на протязі 3 днів. Тепер Марія, як і ще за 2000 переселенців, звернулась до прокуратури у Кропивницькому, щоб зафіксувати злочини російських військових. Постраждалі – це переважно жителі Донецької та Луганської областей. Дані заяви розглядаються в порядку статті 224-ї. Кримінального процесуального кодексу України вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочинаються кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Основним завданням для правоохоронців є належна фіксація доказів, вчинених військовими Росії. Наразі вони збирають інформацію, проводять допити потерпілих, аби якнайшвидше передати матеріали в міжнародні суди. Постраждалі та свідки військових злочинів, які нині проживають у Кропивницькому, можуть задокументувати свої свідчення. Для цього треба звернутися за номером на екрані. Анна Гончаренко, телевізійні новини CBN.